Добрий день, я Олена Скалецька, українська журналістка, яка із-за війни переїхала до Канади. І сьогоднішній випуск спеціально для тих українців, які вже отримали канадську візу по програмі КОАЄД і збираються до Канади. Дуже багато запитань. Мої перші кроки в аеропорті, де шукати безкоштовний готель, як туди добратися, а також які документи в першу чергу треба зробити, які можуть і почекати. Що шукати вперше? Роботу чи житло? Отже, всі ці запитання я шукаю відповіді на них не тільки в інтернеті, а ще й задаю спеціалісту. І тому з нами на зв'язку Ольга Ставролакіс. Це українка, яка давно мешкає в Канаді, і вона працює в офіційній організації, яка допомагає українцям. Всім доброго дня, мене звати Ольга Ставролакіс. Я українка зі Львова, але вже дуже давно живу за кордоном. 25 років я живу в Торонто, в Канаді, і 6 років я жила так само в Південній Греції на Родосі. Я філолог за освітою, я закінчила Київський Львівський університет. Тут закінчила я Джордж Браун коледж, закінчила Канадський інститут англійської мови. Організація, в якій я працюю, називається The Housing Help Center. А я працюю в ній як Housing and Settlement Counselor. Я допомагаю українцям устаткуватися тут, в новій країні. Я розумію, наскільки це важко, через те, що я сама 4 рази емігрувала і починала все з нуля. І тому мені близькі проблеми новоприбулих, і я стараюся зробити все можливе, щоб полегшити їм оцю адаптацію. Отже, що це за магічна дата 31 березня 2024 року? Кажуть, що до цієї дати Канада гарантує матеріальну допомогу українцям по КОАЄД, а що далі? До 31 березня можна заїхати в Канаду за програмою КОАЄД, і отримати фінансову допомогу, одноразову фінансову допомогу. Це $3000 на дорослих і $1500 на дітей до 18 років. Фонди на це наразі вже виділені. Можливо, буде продовжена ця програма, ніхто поки що не знає. Але наразі це так. В Онтаріо є ще одна програма провінційна допомоги українцям, якщо ви довго не можете знайти роботу, або якщо ви втратили роботу, у вас є маленькі діти, вам потрібна фінансова підтримка. В цьому разі ви можете податися на Emergency Assistance. Це є допомога вже не одноразова, а допомога до 6 місяців, і вона десь від $500 до $800. Але це не тільки фінансова допомога, там є дуже багато різних бенефітів так само. Це може бути і знижка на транспорт, це може бути допомога по оренді житла, виділяються фонди, скажімо, на придбання меблів, навіть одягу для дітей і так далі. Або, скажімо, є така програма Smile, це безкоштовні сервіси, dental services для дітей. Потім для пенсіонерів є така програма. Це все входить в програму Ontario Works або Emergency Assistance. Я живу в провінції Онтаріо, і я знаю, що кожна провінція Канади, вона має свої програми допомоги. Отже, я буду дуже вдячна, якщо ви будете писати свої коментарі, будете ділитися своїм досвідом, бо це дуже важливо. Про інші провінції Канади, як у вас, як вам допомагають? В кожній провінції, окрім федеральної допомоги, яка надається по всій території Канади, оця одноразова допомога, а так само дозвіл на роботу, Social Insurance Number, це працює по всій Канаді. В окремих провінціях є свої програми підтримки українцям. Наразі вважаються найбільш успішними. Програма підтримки це є Newfoundland Labrador, Prince Edward Island, потім програма підтримки є, досить значна підтримка так само є в Манітобі. Так, і ще одна провінція, Бритиш Колумбія так само мають свої програми, але вони дуже відрізняються від Онтаріо. В Онтаріо ми маємо цю фінансову підтримку, так, в Онтаріо, скажімо так, є багато роботи.
Де можна знайти, на яких ресурсах можна знайти ці бенефіти, ці програми по цих провінціях? Бо українці зараз шукають, куди їхати. Так, найпевніше джерело – це, безумовно, є офіційне джерело. Це є Canada.ca. Ви звертаєтеся туди і просто пишете в пошуковій стрічці, так, назву провінції і пишете, значить, яка допомога, програма підтримки українцям, скажімо, в Манітобі або Ньюфаундленд. Значить, кожна провінція має свою програму. Ви просто елементарно то гуглите, заходите на офіційний сайт Канади і ви можете отримати абсолютно достовірну інформацію. Не так, як сусідка сказала, чи ще хтось. Це достовірна інформація. Це офіційне джерело. Отже, вітаю, ви в Канаді. Що у вас із документів? У вас із документів наш рідненький український паспорт і віза. Потім ви проходите декларування. Це можна зробити онлайн, трохи зекономити часу. Я дам ресурс в опису, а також в аеропорті такі є величезні термінали, ви їх не пропустите, там є українська мова, все легко. Ну а потім ви йдете за оцим Work Permit. Це самий важний документ, найважливіший документ, який вам буде потрібен скрізь. І як довго його можна отримувати? Ну, як повезе. Десь 1,5 години я стояла в черзі, бо було дуже багато українців, але це може зайняти 20-30 хвилин, а може і 2-3 години. Коли ви прилетіли в Канаду, значить, скажімо, якщо ви прилетіли в Торонто, значить, ці кроки ви маєте робити в Торонто. Якщо ви в Монреаль прилетіли, ви маєте це робити в Монреалі. Значить, в першому аеропорті ви маєте отримати Work Permit. Будьте уважні, коли вам видають цей Work Permit, всі ми люди, всі ми помиляємося, подивіться уважно, чи там все правильно написано. Ваше ім'я, прізвище, дата народження. Через те, що якщо допущена найменша помилка, надалі у вас можуть бути проблеми. Які проблеми у вас можуть бути? Може бути, скажімо, ви подаєтеся на фінансову допомогу. Якщо у вас якась є помилка в документах, зокрема в Social Insurance Number або, скажімо, Work Permit, ви будете мати проблеми і допомога, замість того, щоб вам прийшла допомога, скажімо, за тиждень, ви можете за місяць її отримати. Будьте уважні. Далі, в Торонто. В Торонто з 8 години ранку до 8 години вечора працює служба підтримки українців. Це є QIS, Canadian Ukrainian Immigration Aid Society. Будь ласка, знайдіть їх в аеропорту Торонто, в Пірсон, зверніться до них. Вони вам допоможуть, зроблять для вас ваш Social Insurance Number, SIN Number. Це ваш офіційний ідентифікаційний канадський номер, який засвідчує ваше легальне положення тут в Канаді. Він вам потрібен для того, щоб влаштуватися на роботу або орендувати постійне житло. Далі, вам будуть говорити, що бережіть як зіницю ока цей сін, нікому його не показуйте. Люди добрі, не доводьте це просто до посміховиська. Значить, коли офіційні органи, скажімо, ви приходите в банк і вас просять показати Social Insurance Number, покажіть його. Це просто документ, який необхідно представити, коли ви заходите, скажімо, в банк, якщо ви влаштовуєтеся на роботу, коли ви орендуєте житло, ці люди мають право попросити у вас ці документи. Так само, як ваш паспорт, так само, як ваш work permit. Це нормально. Будь ласка, не бійтеся. Якщо ж ви звертаєтеся до приватних осіб, тут вже на ваш власний страх і ризик. Чи вам показувати, чи ні. І так. В аеропорту, ми сказали, в аеропорті ви отримаєте Work Permit. Якщо ви прилетіли в час з 8 ранку до 8 вечора, ви можете отримати в окремому віконечку, там в аеропорту Пірсон, отримуєте SIN Number. Значить, після цього, QIS вам надасть, допоможе вам з готелем. Надається готель на 2 тижні безкоштовно на території Торонто або в околицях Торонто.
Безумовно, що краще було би, якби вас поселили в самому Торонто. Через те, що відстані тут величезні, і вам без машини добиратися будь-де – це досить велика проблема. Значить, поселяють, як правило, поблизу аеропорту, це є Етобіко, це є Місісага, або за межами Торонто Брамптон, наприклад. Брамптон, Беррі, ще якісь невеличкі містечка. Значить, вам допоможуть добратися до готелю, нададуть транспорт. Значить, в готелі, після розміщення в готелі, я розумію, що це зміна часу, зміна клімату, стрес і так далі. Коли ви добре виспитеся, поїсте, будь ласка, наступного дня не зволікайте і робіть і надалі правильні кроки. Які правильні кроки? Перше. Відкрити рахунок в канадському банку. Для цього, будь ласка, беріть з собою всі ваші документи, для того, щоб відкрити рахунок. Якщо вам відмовлять в відкритті рахунку в одному банку, шукайте інший банк. Значить, як знайти банк? Дуже просто. В поміч вам Google. Просто в пошуковій стрічці напишіть, скажімо, CIBC, TD, Scotiabank, Montreal Bank, будь-який банк напишіть поблизу мене. Near me. І Google вам видасть принаймні 3 локації. Виберете локацію найближчу до вас. Значить, як до неї добиратися, знову ж таки в Google наберіть directions to і пишіть, що ви шукаєте. Google знову вам видасть найближчий маршрут. Перше, що я зробила, коли приїхала до Канади, це я відкрила рахунок в банку. Онлайн подалася на допомогу і десь через 5 днів, 4-5 днів я отримала $3000. І також в перші дні я зробила апойнтмент для того, щоб замовити оцю картку. Оце зелена карточка, АХІП, це карта медичного страхування, бо без цієї картки вас не прийме жодний лікар, жодний спеціаліст, безкоштовно не прийме. Це дуже важливо і вона потребує часу. Тобто десь я її чекала, може, 2-3 тижні. Отже, вона мені прийшла через 3 тижні поштою, і ось для цього дуже-дуже потрібна адреса, ваша адреса, бо багато документів ви будете отримувати саме поштою. Якщо ви відкриваєте рахунок в банку, або, скажімо, карточку здоров'я, ОХІП, вас запитають про вашу адресу. Значить, яку адресу ви можете назвати? Ви можете назвати адресу готелю, де ви зараз проживаєте, це є раз. Якщо у вас є друзі, знайомі, родичі, і ви з ними переговорите попередньо, як правило, це прийнято в Канаді, обов'язково треба запитатися дозволу, чи можуть вислати вам цю карточку на їхню адресу. В крайньому випадку, коли вам, скажімо, в банку або в Ontario Service відмовлять і скажуть, що ні, ми не можемо на готель вислати, що ви робите? Ви попередньо дзвоните в QIS, це Canadian Ukrainian Immigration Aid Society, значить, і питаєте їх, чи можуть вони прийняти вашу карточку, чи можна дати їхню адресу. Як правило, QIS не відмовляє українцям, значить, ці карточки ніде не пропадають, вони будуть в них, ви приїдете в будь-який зручний для вас час і візьмете цю карточку QIS. Це є офіційна організація, так само, як і наша організація The Housing Help Center. Значить, ви можете скористатися їхніми адресами. Так. Отже, рахунок в банку відкрито. Що далі? Рахунок в банку відкрито. Наступний ваш крок, ви мусите написати, якнайшвидше написати заяву на фінансову допомогу. Так, на фінансову допомогу. Для цього вам потрібно мати всього-навсього ваш паспорт і рахунок в канадському банку. Більш нічого. Навіть Social Insurance Number вам не потрібен. Але будьте дуже уважні. Заповніть всі ці документи дуже-дуже уважно. Не допускайте помилок. Допомога видається протягом 5-7 робочих днів. Так що не хвилюйтеся, через 2 дні навряд чи вона вам прийде, але через тиждень, через 1,5 обов'язково прийде, якщо ви все правильно зробили. Окей, отже, в нас є рахунок в банку, ми вже заповнили онлайн цю анкету на допомогу, і може в нас навіть є SIN number. Що далі? Які далі кроки? Окей, далі дуже я вам раджу відкрити ОХІП, карточку здоров'я, страхування, медичне страхування.
Значить, це так само безкоштовно і обов'язково треба це зробити. Всі ми під Богом ходимо, не знаємо, що з нами може статися завтра. Сьогодні ви здорові, а завтра у вас може виникнути якась проблема. Медичні послуги тут дуже-дуже дорогі, тому відкривайте якнайшвидше ОХІП, карточку здоров'я. Де саме? Значить, карточку здоров'я, ОХІП – це є Онтаріо сервіс. Це є Онтаріо сервіс. Будь-яка локація, найближча до вас – Онтаріо сервіс. Значить, в Онтаріо сервіс можна відкрити карточку здоров'я, там же на місці вам зроблять фотографію. І там же ви можете запитати про підтвердження ваших водійських прав. Це є Онтаріо сервіс. Отже, в будь-якій найближчій клініці ви можете йти туди і зробити оце медичне страхування, як ще в нас називають українці. Так, давайте не плутати ОХІП, карточку здоров'я, і медкомісію, яку ви маєте пройти протягом 90 днів від часу прибуття в Канаду. Так? Через те, що в кожного, якщо ви читаєте уважно ваш work permit, внизу там написано, що у вас є певні обмеження щодо роботи, скажімо, в медичних закладах, в школах, в дитячих садочках і так далі. Все, що всюди, де є тісний контакт з людьми. Так? Ви скажете, що я не збираюся там працювати, я піду на фабрики, заводи або на прибирання і так далі. Ні, ви неправильно думаєте, вам треба це зробити. Закон один для всіх. Канада – країна законів. Тому протягом 90 днів пройдіть цю медкомісію, зніміть обмеження. Сьогодні ви не хочете там працювати, а завтра у вас буде хороша робота, і у вас буде ось таке от обмеження. Потім ви будете дуже шкодувати, що ви цього не зробили вчасно. Ця послуга платна. Ця послуга платна. Медкомісія – це платна послуга, але якщо, скажімо, ви подастеся на фінансову допомогу від Онтаріо, так, ви можете попросити, щоб вам повернули ці кошти, і вам їх повернуть, ці кошти. Я знаю, що це коштує десь від 300 до 500 доларів. Значить, ця от медкомісія, але якщо ви будете подаватися на фінансову допомогу від Онтаріо, вам ці кошти повернуть. Дуже часто ви питаєте про безкоштовні готелі. Тобто, чи є вільні місця, чи має хтось переваги, як довго можна перебувати в готелі. Всі ці питання я ставлю Ольгі. Такі переваги є. Навіть в той час, коли місць в готелі було дуже мало, це було в березні, під кінець березня, така трошечки лихоманка, було дуже багато людей приїжджало, і практично половині відмовляли в готелі. Це така трохи паніка була серед людей. Але все одно надавалася перевага сім'ям з дітьми, особливо з дітьми неповнолітніми. Значить, їх так поселяли в готель. Значить, якщо сім'я багатодітна сім'я, скажімо, де 2-3 дітей неповнолітніх, за 2 тижні не знаходить постійне житло і роботу, вони можуть попросити, щоб їм продовжили перебування в готелі. І це робиться. Той самий QIS і деякі інші організації, вони в цьому допомагають, і такий готель надається. Далі, ще є така, якщо жінка, скажімо, з дітьми сама, або, скажімо, сім'я з 2-3 дітьми, і жінка є вагітна, безумовно, йдуть на зустріч. У мене була сім'я з 3 дітьми, і жінка була вагітна на 7-му місяці, і вони вже, напевно, 3-й місяць перебувають в готелі для вагітних. Жінка успішно народила, це вже в них 4-та дитина, вони досі проживають в безкоштовному готелі. Це велика допомога фінансова для них. Так що не бійтеся, значить, діти на вулиці не опиняться, і ви так само з дітьми не опинитеся на вулиці. Ми всі люди, ми всі співчуваємо, особливо українцям, ми розуміємо, яка важка ситуація зараз в Україні. І Канада, безумовно, старається допомогти всім, чим може. Так само і я. Звертайтесь, будь ласка, будемо вам допомагати.
Так, це дуже велика допомога. Ви живете в безкоштовному готелі тиждень, 2, 3, але все одно вам потрібно потім знайти своє житло, орендувати якесь житло. І ось ці запитання я поставила Ольгі. Що потрібно шукати скоріше? Житло, роботу, чого остерігатись, що не потрібно робити? Дуже багато людей, які сюди прибувають, починають як в лихоманці шукати житло. Так. 2 тижні – це дуже мало, звичайно. В той же час ці 2 тижні треба використати розумно. Не робіть зайвих кроків, я би так сказала. Через те, що коли ви починаєте шукати житло і не маєте роботи, 90% орендодавців вам будуть відмовляти. Відмовляти чому? Через те, що ці люди, при всій симпатії до українців, вони роблять бізнес. І вони хочуть бути впевнені, що у вас не тільки сьогодні, але й завтра, післязавтра будуть гроші, щоб оплачувати оренду. Себто вони хочуть бути переконані в тому, що у вас є постійний дохід, себто робота. Тому правильніше було би шукати спочатку роботу, або паралельно роботу і житло шукати. Паралельно це робити. Не забувайте, що певні кошти у вас вже мають бути з собою. Через те, що, як правило, орендодавці хочуть, щоб ви заплатили за перший, за останній місяць, таким авансом, щоб ви заплатили. Тут теж треба бути дуже обережним. В жодному разі не платити готівкою. Не платити нічого, якщо у вас на руках немає, скажімо, договору про оренду. Не віддавати гроші без квитанції про оплату. Вас можуть обманути, бо люди різні бувають. Тобто будьте дуже обережні з вашими грошима, так, і ретельно перевіряйте все. Скажімо, якщо ви орендуєте житло, прочитайте уважно ваш договір, що входить в орендну плату. Чи туди входить плата за електрику, за інтернет, там, за телефон, за воду і так далі. І ще одне, я дуже хочу, щоб ви звернули на це увагу. Якщо ви винаймаєте житло в приватному будинку, особливо в приватному будинку, навіть якщо це житло належить українцям, теж треба бути дуже-дуже обережним. Я думаю, що не потрібно повторювати, що у вас має бути якийсь рівень англійської мови. Чим він вищий, чим кращий, тим легше вам буде. Я в опису дам такий словник, який вам може знадобитися і допомогти. А ще вам знадобиться увесь ваш позитив і терпіння, бо буде нелегко, але поблизу вас завжди будуть люди, які вам зможуть допомогти. Питайте, і вам обов'язково допоможуть. В наступному випуску я постараюсь більш детально розказати вам, як шукати житло, яких помилок не допускатися при оренді житла, і як шукати роботу, де шукати роботу, що для цього потрібно. І так само посилання на певні ресурси ви знайдете під цим відео. Якщо ж ви захочете зустрітися зі мною особисто або поговорити зі мною особисто, будь ласка, можете мені дзвонити щодня, я працюю далі з вами, з українцями, стараюсь вам допомогти максимально з 9 до 4 години. Будь ласка, мені дзвоніть, можете мені писати на мій емейл, і теж буде посилання буде під цим відео. Я завжди відповідаю на ваші дзвінки, на ваші листи і стараюся допомогти всім тим, чим можу. Інші питання дуже-дуже важливі. Обов'язково я поставлю нашим спеціалістам в наступних відео. Я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на канал Ukrainians and Canadians, бо цей канал саме для нас з вами, для обміну інформації. Якщо ви підпишетесь, це означає, що ви підтримуєте український контент і підтримуєте один одного. Отже, зустрінемося в наступних відео.